Доброго ранку усім, хто вімкнув телеканал ТВ7+. Головний ранок повертається на ваші екрани. З вами в студії Богдан Шемчук та Наталка Мазурик. І далі будемо спілкуватися, чому ж в Україні частішають напади ЗМІ. Про це будемо говорити із Русланом Юшкевичем, терраріумістом. Пане Руслан, доброго ранку. Доброго ранку. Радий вітати обох, радий вітати глядачів. Станом на початок червня в Україні зареєстровано 22 звернення за медичною допомогою, пов'язаної з ураженням зміною отрутою. З них 6 дітей до 17 років, 6 жінок. Зокрема, у травні зафіксовано 7 звернень. У Запорізькій області зафіксовано 14 випадків укусів змії, в Івано-Франківській – 2, у Львівській – 3 випадки, у Полтавській – 2 випадки та у Рівненській – 1 випадок. Летальних випадків не зареєстровано. Зокрема, за аналогічний період 2020 року було зафіксовано 7 звернень через укуси змій, а у 2019 році 27 звернень. Руслане, як думаєте, чому змії нападають на людей? Я би поставив питання трошки інакше, я би запитав краще, чому люди нападають на змій. Тому що насправді, якщо ми говоримо про плазунів, вони не настільки агресивні, щоб нападати. Ну, є просто, да, будемо говорити відверто, є певні види, які можуть нападати на людей. Проте вони не отруйні. Якщо ми говоримо про отруйних змій, ті навпаки намагаються якомога швидше від тої людини втекти, тому що вони нас бояться і вони намагаються, скажімо так, десь заховатися. Тобто те, що змії нападають на людей, в тому винна сама людина виходить? В переважній більшості так. Якщо дослідити взагалі всі випадки, які відбуваються, це або необережність, тобто коли людина не помічає змію і просто на неї натикається в природному середовищі, або ж це ті випадки, коли людина сама провокує змію на укус. Інстаграмщики лізуть обов'язково сфоткатись, що ж я нарешті побачив. Людина йде лісом, бачить змію, замість того, щоб виконувати банальні правила перебування в лісі, обійде ту змію, лише її в спокої. Ні, треба полізти, треба поштурхати її патичком або пнути її ногою для того, щоб побачити, чи змія, чи не змія. Змія, відповідно, може відреагувати, тому що, ну, уяви, спиш собі спокійно, тільки пожер, якби тобі класно, ти на сонечку. Тут приходить якась велика обезьяна, починає тебе штурхати. Ну, будь-яка тварина, будь-яка істота зреагує агресивно. Так відбувається і зміями. Плюс не забуваємо зараз, якщо ми говоримо про таку штуку, як погода, вона не дуже тепла. І, відповідно, змії намагаються більше відігріватися. І як один із таких варіантів, можливо, що саме в цей період, коли змії відігріваються, щоб трошки, ну, такі вони тварини, що вони, зазвичай, їхня, ну, природа така, що їхня температура тіла залежить від навколишнього середовища. Відповідно, змія в певний період має обов'язково вилізти на сонце, погрітися. Інакше вона тупо замерзне. Це ми можемо зігрітися, вдягнувши щось. І в цей період, якби, змія може відстоювати своє право на сонце. Ну, це як такі узагальнені брати. Тобто, ну, в теплу і сонячну погоду ми можемо частіше зустріти змію, ніж в прохолодну, виходить? Як правило, так. Зазвичай, якщо ми говоримо про активність змій, найактивнішими і найагресивнішими, ну, якщо ми говоримо саме про отруйних змій, вони є в період парування. Це приблизно кінець березня, березень, квітень, травень. Це тоді, коли плазуни шукають один одного для того, щоб паруватися, для того, щоб продовжити потомство. Саме тоді найбільше випадків зустрічання змій, от із цих казочок, які люди розкажуть, я йшов і там ціле кубло кублилося, там не знамо, що було. Насправді так, тому що вужі, гадюки, вони коли множаться, вони збиваються в масові такі клубки, і там дійсно дуже так для тих, хто боїться змій, моторошно виглядає. І якщо ми говоримо за змій, наприклад, про другий період їх активності, це середина осені, тоді, коли змії готуються вже заховатися на зимівлю. Тобто тоді вони збиваються у великі купи, залазять у ями і там готуються просто, щоб пережити холодні часи. Руслан, ну дивись, ми бачимо статистику, так, і з кожним роком все більше ми бачимо укусів змій людей, так? І це виходить виключно через, скажімо так, незнання того, як люди мають себе поводити зі зміями. Чи все ж таки змії починають все більше і більше там виповзати в села, так? Там на подвір'я людей, в громадські місця якісь. Мало їм лісу. Ну, будемо так казати, а де змія візьме ліс?
Весна в нас починається, вилазить на природу купа дробецелів, які не вміють поводитися на землі, в лісі. Да? Ми бачимо величезні пожежі лісові. Людина випалює величезні площі, а потім дивується, коли ті, хто живуть на тих площах, прилазять додому, тому що в себе в домівці чомусь ніхто траву не палить. Всі палять за подвір'ям. Це перший момент. Другий момент, ну, це так, якщо жартувати, да, нас колись було тільки 6 мільярдів, зараз нас 7 мільярдів. Людство постійно розширяє свій ареол, де вони живуть. Постійно переорюються, нові поля робляться, да? Ліси змінюються, масова вирубка лісів, інколи неконтрольованих. І тому деякі ареали, які раніше там просто жили змія, і вона собі жила спокійно, на сьогодення змія немає де жити. Вона не сама приповзає, а просто людина заходить швидше в той ареал, де раніше жила змія. А до речі, в тій статистиці ми не побачили Хмельницького і Хмельницької області. Це значить, що у нас рідко люди зустрічаються зі зміями? Можливо, рідше. Хоча в нас, якщо говорити за взагалі за змій, да, то вони в нас водяться. Але це ще статистика залежить від того, наскільки люди звертаються. Досить часто люди ігнорують деякі напади змії, ну, не так часто і звертаються, і не так часто трапляються ці, скажімо так, модні випадки, тому що дійсно останнім часом, ну, дуже багато зустрічаєш повідомлень про те, що на мене напала змія. І коли починаєш розбиратися, що там за змія напала, не така вже та змія була і справді змія. Чи можна виокремити місця в Хмельницькому, де от можна натрапити на змію? Куди не ходити? В парк Чапмана, до прикладу. Так, кругом можна ходити. Насправді, давайте розберемося спочатку, про що ми говоримо. В Україні існує 11 видів змій. 11. З них 5 видів полозів, 2 види вужів, 1 вид мідянок і 3 види гадюк. Із 11 видів змій, які водяться в Україні, лише 3 є отруйними. Все. Це ті змії, які становлять потенційну небезпеку. Хоча дуже ширяться чутки про те, що гадючий яд, він такий капець, який страшний, насправді смертельних випадків не існує. В природі від гадючого яду є реакція на антизміїну сиворотку. І якщо говорити про Хмельницький, про Хмельницьку область навіть, я скажу так, що гадюка в нас може зустрічатися ближче до Шепетівки. Шепетівка, Славута, десь там в лісах можна натрапити, якщо дуже постаратися, на гадюку. В нас, в Хмельницькому, якщо ми говоримо за парк Чекмана, якщо ми говоримо за такі більш заболочені місця, то ось там ми можемо зустрітися з вужом звичайним. Іноді з вужом, ну, в Хмельницькому, я не знаю, чи водяться водяні вужі. Це не отруйні змії, просто вони великі, вони класно виглядають, і тому людина може зустрітись. Вони не лякливі, вони, в принципі, не агресивні, вони такі, ну людина, ну окей. Ті рибалки, які рибалять, часто зустрічають водяного вужа, і його добре знають, бо там вона таку рибу дати, він прийде з'їсти рибу, а якщо не дасть йому риби, то він може сам залізти в садок, рибу вкрасти. І тому їх дуже рибалки інколи недолюблюють. Ну, мабуть, проблема в тому, що люди бояться змій, тому що вони просто не знають, які отруйні, які не отруйні, і, перш за все, вони навіть не знають, як себе поводити тоді, коли ти бачиш змію. Ну, варто, я так трошки ще доповню Наталкіне питання, якщо ми говоримо взагалі, де можна зустріти змію, варто розуміти, чим харчується змія, і від цього вже можна розібратися, де змію можна зустріти. Да? І, відповідно, можна брати на ваше питання, відповім, да, як поводитися зі змією. Якщо беремо вужів, обидва види вужі харчуються жабами і рибою. Інколи, в дуже рідкісних випадках, вони можуть жерти якихось гризунів. Відповідно, вужа ми можемо зустріти, де є болото, де є жаби, де є, можна цю жабу вполювати. І де водиться риба? Це якісь невеличкі озерця, де є сирість і де можна це вполювати. Якщо ми говоримо за гадюку, вона переважно харчується маленькими мишами, великими мишами. Тобто це більше гризуни і вона не харчується жабами. Відповідно, її можна зустріти де більш-менш сухо. Якщо ми говоримо про гадюку, звичайно, вона водиться в лісах. І водиться в лісах, де є, ну, більш-менш волого. Якщо ми говоримо за степову гадюку, вона водиться в степах. Тобто це Крим, це
Миколаївська, Херсонська області. Гадюка Нікольського, вона така і там, і сям, але враховуючи, що її майже всю винищили, і лише нещодавно вона пішла з червоної книжки України, відновилася трішки популяція, вона зустрічається так само десь ближче у степових місцевостях. В Хмельницькому її не зустрінеш. І, само собою, тобто зустріти змію і побачити її можна лише тоді, коли ти йдеш цілеспрямовано у там, де її можеш зустріти. І якщо ти бачиш змію, не рухай її. Зазвичай, якщо ми говоримо за гадюку, вона втече раніше. Вона почує тебе і втече. Якщо їй добре, вона прибалділа, розслабилася і вирішила, що та велика біла обіз'яна просто пройде повз мене і не зачепить мене, я буду собі лежати до останнього. Але найчастіше люди бачать змію і замість того, щоб обійти, починають йти до неї. Навіщо? Не розумію. Інколи просто, щоб влупити її палицею по голові. Звичайно, тоді вона буде якось пробувати вберегти себе. Змії часто зустрічаються в оселях людей. Ну, наприклад, хто живе в приватних секторах, частіше можуть зустріти змію. До прикладу, в селах. В селах, так. В тому випадку, якщо захаращене подвір'я, якщо є де їй харчуватися. Тобто, якщо в тебе на подвір'ї купа мишей, ну, з певною мірою можна радіти, що в тебе змія завелась, тому що вона цих мишей винищить. Свого часу полозів заводили українців, зокрема, приручали і вужів приручали, щоб вони нищили. Як коти, вони краще за кота ловлять, тому що кіт не пролізе кругом, змія пролізе де завгодно. І бачиш змію, хочеш від неї втекти, ну, наведи лад на подвір'ї, прибери ті місця, там, наприклад, сміття понакидають, на тому смітті заводяться миші, заводяться ящірки, і потім вони дивуються, що там ще змії. Дивно, що там крокодили не заводяться в деяких подвір'ях. Ми, до речі, маємо фотографії на Дніпропетровщині, почастішили випадки зустрічі зі зміями, які можуть бути і отруйними. І 31 травня в один із кабінетів шкільного закладу в Нікополі заповзла змія. Вчителі позвонили в службу порятунку, прибувши на місце в кабінеті на першому поверсі школи, рятувальники забрали змію та відпустили її в середовище її проживання. В Хмельницькому, наскільки я знаю, таких випадків не було, щоб десь в школі, біля шкіл ловили, або в приватних будинках. Ну, скажімо так, в Хмельницькому був декілька років тому такий показовий випадок, коли люди гуляли в парку Чекмана, десь приблизно, де було колесо. Оглядове. І там на одній з лавок змія. Гарна самиця водяного вужа, вона велика, вони ростуть десь до 1,5 метра, така гарненько вгодована, вона собі прибалділа. Люди, хвала Богам, відреагували адекватно. Вони просто позвонили МЧСникам, приїхали наші рятувальники, вони ту змію забрали, але потім слухів було валом. Це і гадюка, і тому подібне. Не треба розуміти, що це абсолютно безпечна тварина, вона навіть кусати не вміє. Вона буде шипіти, вона буде смердіти, кусати не буде. Якщо говорити за приватні оселі, ну, хто живе на болотах, той може зустріти, ну, я знаю. Того моменту ми просто спочатку ефіру знали, що Руслан з собою щось приніс, так. І ми того моменту чекали і боялися. Ну, казали, да, я попереджав, що зараз я змії не тримаю, не боїсь, він маленький і нелякливий. Оце вуженя. Маленький вужик. Ну, поки схоже на браслет. Аня, тепер бачу, що вужик. Хочеш себе поміряти? Да, так. Щоб оператору було вдаліше показати. От такі от змійки можуть траплятися у приватному секторі. Зараз це маленький вужик. Вуж звичайний, як бачите, в нього є характерні плямки, хоча вони не завжди можуть бути. І от така маленька тварюка, це, я скажу так, це минулорічний вихід. Це минулого року ця змійка вийшла, вона перезимувала і зараз вона просто шукає, де би поїсти. Якщо ми говоримо за природнє середовище, це болота, це річки, це південний буг і повздовж південного бугу. Змії не люблять, де багато людей. Вони намагаються десь, де більш спокійно. В приватному секторі воно може зустрітися. От така змійка, вона нічого не може зробити. Максимум, що вона може захиститися від людини, це насмердіти. Це її природній захисний механізм. Вона просто воняє. Причому вужі, що вміють псевдовмирати.
Тобто вони, коли лякаються дуже сильно, вони просто перестають рухатись, причому в них зупиняється серце, зупиняється дихається, вони впадають в кому. І це все, що воно бідне може. Воно не може ні вкусити, нічого. Таку змію можна просто взяти, як найчастіше наші рятувальники роблять, вони змію просто локалізують, вони беруть її в спеціальний переносний мішок і вивозять десь за місто, десь в якийсь парк, де мало людей. Там змії буде добре, наприклад, от вужа краще заводити, завозити кудись, де є жаби, щоб він собі міг похоронити, не шипив всього. Скільки з цих зміїв можуть бути червонокнижними? Та? Бо є випадки, коли люди знищують, а змія чи вуж виявляється червонокнижним. Наскільки з цим є момент? Ну, будемо говорити так. З 11 видів змій у нас практично, ну, крім вужа звичайного і вужа водяного, який виглядає як звичайний, але він сірий, його дуже часто плутають з гадюкою, тому що він має такий шахматний малюночок, то гадюка звичайна зараз не в червоній книзі, гадюка нікольського не в червоній книзі, гадюка степова в червоній книзі. Мідянка звичайна, яку чомусь вважають отруйною і розпускають про неї чутки такі, що капець, вона не отруйна, але її нищать, вбивають безжально, вона в червоній книзі. До речі, хотілося б сказати, люди, пам'ятайте, завалиш мідянку, 7 тисяч штрафу будь готовий отримати. Вб'єш червонокнижну тварину, від 5 тисяч до 15 тисяч гривень штрафу за них положено. Полос візерунковий, полос леопардовий. До речі, от давайте подивимось на екранах зараз. У нас ця медянка, та, Руслан? Це медянка, так. Так, отак вона виглядає. Якщо вб'єте таку тваринку, то скільки штрафу? Від 5 до 7 тисяч гривень. Дороге задоволення. Так, і надо, потрібно сказати, що за мідянок розказують такі вже чутки, що, мовляв, яд її. Я чув таку байку, що мідянка, якщо яд її видоїти, не знаю, де вони його видоять, звичайно, бо це не отруйна змія, але вона, крапля яду може вбити 10. Один каже 10, другий казав 40, один взагалі казав 4 тисячі людей можна вбити. Насправді це маячня, нічого такого абсолютно нема. І якщо ми кажемо про полозів, то, здається, один чи два види полозів, в них вони реально поки що не в червоній книзі. Решта, ті особливо, що мешкають в Криму, вони дуже локалізовано перебувають в своїх локаціях, і їх дуже мало. Тобто, і якщо ми говоримо про їх знищення, найчастіше всі байки про змій, про їх агресивність, це якраз про полозів. Тому що кожна змія, продовжуючи ваше питання, відповідь на ваше питання, Богдане, скажу так, вуж не атакує. Він пасивний. Він, оскільки він, ну, він може перед вами вискочити, якщо він женеться за жабою. У мене були такі випадки, коли я прогулювався повздовж Південного Бугу, йшов біля Палацу Творчості в напрямку, по-моєму, що Кам'янецької, там ця пішохідна доріжка. Переді мною вискакує жаба, за нею вилітає вуж, доганяє її, хапає і волочить в кущі жерти, якби. Тобто це от такий момент, коли людина може злякатись, бо дійсно в тебе з-під ніг спочатку жабка вискакує, а потім за нею її хижак, ну таке собі National Geographic. Водночас із тим, якщо ми говоримо про гадюку, вона завжди завмирає. Вона завмирає, вона скрючується і вона шипить. Вона попереджає: я отруйна, не чіпай мене. Я не хочу тебе чіпати, я небезпечна, обійди мене. От, до речі, як людині діяти в такій ситуації, коли вона бачить, коли перед нею шипить гадюка? Те зробити, що вона каже: не чіпай мене, обійди. Тобто змія зазвичай, якщо ми говоримо про гадюку, вона намагається одразу сховатися. Вона чує тупотіння людини і вона одразу намагається заритися десь. Якщо ми в лісі, бажано, бо якщо в цих місцевостях є гадюки, ну, якщо попереджають, що є гадюки, тоді обов'язково потрібно розуміти, що треба сідаючи поворуши землю. Вдягни просто не в шортах в ліс іди, тому що мало того, що змія може цапнути, якщо там є змії, то ще й можеш кліщів нахапатися. Гадюка не прокусить ні джинсів, ні плотних штанів, тому що в неї дуже маленькі ікла. Люди плутають, надивляться габонських гадюк, в якої ікла десь отакі. Ну, всьому виною Discovery. Так, коли люди показують питонів 9 метрів завдовжки, які там душать крокодилі. На наші питонів. От габонська гадюка, це отака зараза. От такої от товщини ковбаса, яка повзає, вона настільки лінива, вона ледь повзає. Але в неї найсильніша отрута і в неї найбільші ікла. Але їй не треба лізти нікуди. Вона собі лізе, вона знає, якщо вона когось цапне, то йому зразу кердик, там людину не врятуєш, якби. Наша гадюка не володіє таким ядом. В нашої гадюки яд, він сильний, але потрібно розуміти, що він не сильніший, ніж у шершня. Тобто, от, до речі, яка максимально може бути побічна реакція, коли тебе вкусує отруйна гадюка?
Ну, всі гадюки отруєні, да, так трошки поправлю. Є перший момент. Для того, щоб гадюка тебе вкусила, треба дуже постаратися. Герпетологи, от коли демонструють інколи на семінарах гадюку, да, для того, щоб як там вберігатися від її яду, як вона кусає і тому подібне, вони її тіскають, вони її дратують. Вона що хоче робить, вона її треба змусити. Її треба реально тіснути, смикнути, тобто або наступити на неї, або сісти на неї, щоб гадюка відчула, що все, їй зараз буде капець. Тоді вона може відреагувати, тому що треба захищатись. Отрута – це дуже енергозатратна штука. Для того, щоб виробити отруту, змія має виробити багато своїх внутрішніх речовин, витратити. Отрута – це відозмінена слина. І потрібно казати, коли ми говоримо про укус, що це насправді так дуже-дуже умовно кажучи, це не стільки укус. Змія не кусає, вона б'є. Вона розкриває пащеку. Коли вона розкриває пащеку, в неї автоматично висовуються оці кусальні зуби, які є голочками банальними. І щоб ці голочки не зламали, вона коли лупить, вона з відкритим ротом б'є просто в той предмет, який вона хоче, чи там організм, який хоче вкусити. Вона таким чином наштрикується на вас, якби, і за рахунок того, що ці шприци наштрикуються, спрацьовують слюнні залози, дійсно як шприц, і тоді вприскується невеличка кількість отрути. Тобто змія не може вчепитися і висіти на вас. Так може полоз. Тому що полози – це, якщо вужі вони живуть на землі, то полози вони живуть на кущах, на гілках. Вони активні дуже і вони агресивні. Оце та змія, яка не отруйна, але це та змія, в якої метод захисту – це напад. Вона не тікає. Вона ходить не тільки під ноги, тридивиться ще й на кущі і дерева. Ну, якщо ми говоримо, їх не, скажімо так, вони не нападають на людину. Але якщо ти його роздратуєш, то це та змія, яка метр тікає, 2 метри на тебе. Потім знову метр тікає, 2 метри на тебе. Вони кусачі, дійсно кусачі. Але треба розуміти, що це... Ну, ніхто ж не боїться, що коти царапаються. От шкода від того ж самого полоза буде не більшою. Тобто він може поцапати, да, він там прокусить, але ті зуби там дуже масюпінькі, і через те, що вони масюпінькі, буває, що трошки кровить рука. Але шкоди від цього нема. Якщо ж ми говоримо про гадюку, вона шипить. Вона може бити просто мордою. Є ще поняття в отруйних тварин, як сухий укус. Для того, щоб не витрачати отруту, бо якщо я витрачу на тебе отруту, я не зможу потім харчуватись. Мені треба довго чекати, поки знов накопичиться отрута. І саме тому змії максимально отруйні в період парування. Вони цілу зиму нічого не жрали, вони спали, проснулися, отрути багато, і тоді я можу бути більш агресивним, бо я голодний, врешті-решт я хочу жерти. І крім того, я ще й хочу, ну, паруватися, ви мені заважаєте. Ну, думаю, кожен людей з людей, коли кохається, якщо його відірвати від цього, не кожен буде довольний бути. І варто зазначити, що при цьому, якщо гадюка б'є, вона ударяє, але вона не завжди може випорснути яд. Вона цей яд може притримати, але куснути вас, щоб типу відлякати. Якщо ж змія вкусила, що потрібно розуміти? Гадючий яд має дві основних дії. Перший – це він діє на кров, якщо простою мовою кров загустіває. І якщо я вкушу мишу, то в миші кров загусне, просто зупиниться серце. Наступна функція, оскільки це видозмінена слюна, це перетравлення. Тобто я куснув, біжи собі мишка. Поки мишка побігла, поки вона прийшла, вона вже замарінована, я просто її з'їдаю, ковтаю, все прекрасно. У мене нема рук для того, щоб готувати ту тваринку. І саме от випадки, які трапляються, варто розуміти, що якщо тебе вкусила гадюка, протягом першої, ну, кожен по-різному каже, але я стою на тій засаді, перша хвилина, дві максимум. Яд потрібно відсмоктати. Перша хвилина, дві, не більше. Якщо вже 3 хвилинки, 5 хвилинок ти забув, це вже нема сенсу. Тому що вже яд перестав діяти як кровозгущуючий, а вже почав діяти як, ну, грубо кажучи, якщо вкусили в палець, палець почав вже перетравлюватись. Ну, є певні джерела, які кажуть, що навпаки отруту відсмоктувати не можна. Не можна, тому що якоби в тебе на язику буде ранка, і коли ти будеш відсмоктувати як, то ти собі засмокчеш яд в язик. Яким чином можна робити вакуум, да, і яд засмоктати в себе, незрозуміло. Отрута – це слина, це білок. І в нас в роті настільки агресивне середовище, можна пити спокійно отруту, нічого тобі не буде, тому що воно перетравлюється абсолютно безпроблемно.
Боїшся? Не роби цього. Ну, якщо ти спеціаліст, то можна побачити, коли змія кусає саме отруйним укусом, то видно, що яд, він виплескується назовні, організм наш реагує. Ні в якому разі не можна перетискати. От якщо не помиляюся, в Полтавській області був випадок, коли дитину вкусила змія, і там пальчик почав відпадати, пальчик почав, почався сепсіс, почався некроз. Проблема в тому, що перша допомога була надана неправильно. Перетиснули руку. Все. Це вважайте, дав можливість отруті твій палець перетравити. Тому що треба розуміти, не можна перетискати ні в якому разі, не можна припалювати, не можна розрізати ні в якому разі. Тому що яд, точніше отрута змії, діє яким чином? Починає перетравлювати палець. Треба дати максимальну можливість, щоб цей яд розповсюдився, якби це абсурдно не звучало, по організму. Тому що що перетравлювати маленький пальчик, а що перетравлювати 90 кіло ваги, це самі розумієте. Руслан, дякуємо тобі. Знаємо, що ти ще будеш нас в головному дні сьогодні. Так, там також більше про це поспілкуєтесь, друзі. Тож вмикайте також головний день. Наразі ми спілкувалися про те, чому все ж таки змії атакують людей і хто кого взагалі атакує. Чи змії людей, чи люди змії. Про це говорили з Русланом Юшкевичем, терраріумістом. Дякуємо, що завітав.